Це якраз весняний період, коли ще бруньки всі сплять, вони ще не наповнилися. Ми будемо обробляти абрикос і персик, ну і само собою кісточкові. Це відноситься слива і вишня. Це важливо, щоб зберегти урожай на цих деревах. Я хочу показати, як ми будемо готувати бордоську суміш. До бордоської суміші необхідно два хімічні компоненти. Це мідний купорос і негашене вапно. Тут є в нас 300 грам мідного купоросу. Це для 3% розчину. Ми засипаємо мідний купорос в теплу воду. Наголошую, вона повинна бути активно теплою водою. Беремо дерев'яну палочку і гарно розмішуємо цю суміш. Вона в теплій воді розчиняється досить гарно. Ми повинні її розчинити, досить активно розчинити цю суміш. В мене тут відеречко, воно має мітки літрів. Оцих 5 літрів я собі відливаю. Бачите, яка гарна голуба рідина в нас вийшла. І тепер будемо готувати вапно. Вапно в нас негашене, мелене негашене вапно. Можу наголосити, що якщо ви на 3% розчин дасте не 300 грам вапна, а 500 грам вапна, воно абсолютно не пошкодить. Так що ми беремо тепер ту саму палочку, засипаємо негашене вапно. Хтось може сказати, що в пластмасовій посуді гасити вапно не бажано, тому що воно буде кипіти. Ні, воно не буде кипіти, його досить мало. Ми просто активно палочкою зразу розмішуємо. Воно просто буде теплою сумішю. Ми загасили вапно і виливаємо в цю посуду, де в процесі вже буде змішуватися мідний купорос з гашеним вапном. Ні в якому разі не можна гашене вапно доливати до мідного купоросу. Має бути тільки навпаки. Ми беремо розчинений мідний купорос і легкою струйкою, не можна активно заливати, легкою струйкою ми беремо, лиємо і помішуємо. І тут же помішуємо голубий колір. Значить, ми зробили правильно. Якщо б навпаки, ми залили навпаки, суміш вийшла б коричневою. А це кардинально вже ця суміш, її просто треба вилити, тому що вона не годиться. Може, хтось скаже, ви заливаєте суміш, а чому не ставити проціджування? Ці пульвера, вони мають спеціальну сіточку, яка зразу очищає суміш від грубших частинок. О, закинули. От наш. Якщо потрібно, якщо високе дерево, ми тут відкручуємо, витягуємо, воно витягується до 3 метрів. Перш за все, середня температура повітря повинна бути 7-8 градусів. Тому що якщо холодніше, ефекту від оприскування не буде. Ще спори, які ми повинні вбити, вони ще в такому сплячому положенні. А нам потрібно, щоб ці спори вже були активізовані. От. І тому ми вибираємо температуру, так, середню температуру 7-8 градусів. Ну і дуже важливо починати в обробку в спокійну, безвітряну погоду. Ми починаємо оприскувати абрикос. Ми маємо сьогодні безвітряну, сонячну погоду. І оце, що ми оприскали, це дуже важливо, це буде сама основа оприскування. Але ще раз наголошую, оприскувати дерева треба
вже стрижені. Є дві основні групи такі. Це є грибкові захворювання і плодожерки, які вже поражають плоди, коли вже ті плоди починають набирати якоїсь своєї форми. Дуже поражаються це сливи. Якщо сливу не зберегти, вчасно не оприскати, з нас сливи як такої не буде. Ну, яблука, само собою, особливо яблука ранніх сортів, що їх не оприскати вчасно, 90% яблук будуть поражені яблуневою плодожеркою.